В експозиції виставки «Страчені голодом. Невідомий геноцид українців» 37 постерів, основою яких є документальні архівні джерела та свідчення очевидців, що пережили Голодомор 1932-1933 років. Виставка поділена на 4 тематичні частини. Перша – Україна до Голодомору – доводить, що природного голоду в Україні на початку ХХ століття навіть теоретично бути не могло. Голод був створений штучно. Друга частина – чинники та причини Голодомору – висвітлює фактори виникнення Голодомору, знищення національного духу українців, українського селянина-господаря, утворення колгоспної системи. Також наочно показано географію Голодомору. Третя частина виставки – механізм здійснення Голодомору. Четверта – визнання і сприйняття Голодомору у світі. На виставці представлені документи, фотографії. Власне, цікавим розділом і рубрикою є спогади очевидців того періоду, людей, які пережили Голодомор. Зокрема, документи та фотографії походять з Галузевого державного архіву Служби безпеки України, а також з архіву Пшеничного. Виставка була вперше презентована у 2007 році в приміщенні парламенту Європейського Союзу у Брюсселі. За півтора роки існування її бачили у Женеві, Лондоні, Берліні, Мінську та Вашингтоні. Від сьогодні виставку зможуть оглянути і тернополяни. З її відкриття розпочинається ряд заходів, приурочених до 80-ї річниці Голодомору. Передбачені в Українському домі урочиста академія, а потім запали свічку. Це 23-го числа. 23-го числа, саме в цей день. От, і потім всі містяни зберуться на площі, запалять свічку пам'яті, пам'ять Голодомору на Україні. Виставку посилену та додатково не охоронятимуть. Влада міста сподівається на свідомість тернополян. Ми не розраховували якусь спеціальну охорону для цієї виставки. Сподіваюся, що в тернополян, гостей місця, буде достатньо культури, поваги до цієї виставки і до цієї трагедії, яку ми шановуємо. Є камери зовнішнього відеоспостереження, які зможуть зафіксувати, якщо, не дай Бог, комусь попаде в голову дурна думка. У Тернополі пробуде експозиція 3 дні під відкритим небом поблизу пам'ятника Івану Франку, а далі вона помандрує до Львова та Івано-Франківська.